Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Ранок на МСТІДІО триває. І як ми обіцяли, повертаємося до вас вже не самі, а з нашим сьогоднішнім гостем. Так, мені пощастило, тому що я в компанії двох чоловіків. Ну, Женька, ти тут у нас, звісно, не дотягуєш, але все одно в нас в гостях Ігор Тофт, переможець Кубку Східного регіону України із бодібілдингу. Добрий ранок. Хочеться побажати всім доброго ранку, шановні друзі. Добрий ранок. Ну, давай, Ігор, щось таке. Ага, одразу з цього. Давай, наші глядачі все зрозуміють. Я знав, що я сюди прийду, мені скажуть, ти мовчи, головне показуй, що от банка всього. А ну, Женька, Ігор, я перейду одразу до запитання. Розкажи, будь ласка, як готувався до змагань, на яких змаганнях взагалі був? Ну, дивіться, ну, перемога, звісно, в мене була здобута, це в місті Запоріжжі, Кубок Східного регіону. А ще виступав, відповідно, через день, це було місто Одеса, відповідно, Кубок Південного регіону. І буквально цю суботу виступав на Кубку України в місті Рівне. Угу. І, власне, в Запоріжжі вдалося вибороти цю перемогу, так? Так, в Запоріжжі, в принципі, дивно, що людина з Мукачева з Закарпаття виграла Кубок Східного регіону, але пощастило, і ось вдалося виграти і медальку, і навіть грамоту, і трошечки навіть грошовий подаруночок вам. Слухай, я думаю, що закарпатці більшість пізнає тебе і знають взагалі не з цієї сфери, як гумориста, як коміка і так далі. Як взагалі ідея прийшла в голову ось саме цим зайнятися. Ага, саме цим зайнятися. Тобто, от як комік, я мав би за традицією піти в політику. Ну ні, я зайнявся бодибілдингом. Ну чому? Тому що дуже довгий час ходив в спортзал. Угу. Коли ти ходиш в спортзал, от я задумався, а чому б не спробувати, я не знаю, якщо це в тебе виходить, піти трошки далі. Ну, взагалі, все почалося з того, що в один прекрасний день, коли я вчився в університеті, мені одна білявка сказала: Ігорчик, тобі б треба було б трошки подкачатися. Тоді я пішов в спортзал, і от це перетворилося саме в таку ситуацію. А взагалі, я не знаю, захотів цим займатися. Одного ранку прокинувся, думаю, а чому б і ні? Вирішив подзвонити своєму теперішньому тренеру, Юра Йовбак звати, золотий чоловік, який тренує безплатно мене, тільки мене. Подзвонив йому і кажу: Юра, хочу виступити. Він каже: ну, приїжджай до мене в Сваляву. Я приїхав, причому я цю людину бачив тільки на одному корпоративі і все. І він мені все розказав, що до чого. Я виступив, а потім, як він мені зізнався, перші пару місяців він думав, що я з нього прикалуюся. Ага. От так, да. Тобто сам мій тренер не вірив у мене. Ну, тобто твоє тіло так виглядало, що не вірилося, що воно колись може досягти таких результатів? Ні, ну щось було, але над цим треба було працювати і працювати. Так, от. Ну, 2 роки вже. Знаємо, що ця перемога вона була бажаною, тому що десь читав, що от саме ти десь писав в списку своїх справ ціле, які б ти хотів досягти в житті, і саме перемога на такому конкурсі вона була включена в цей список. Так, так, є була така от фішечка скласти план, точніше. Ті бажання, які б ти хотів здійснити, відповідно сказали, треба написати 100 речей. Ти пишеш перші, там, не знаю, 30-40, далі ти не знаєш, що писати. І, відповідно, я подумав, а чому б не виграти якісь змагання, бо до цього моменту ніколи не отримав золото або ще якісь там, не знаю, перемоги в будь-яких турнірах. Добре, щось виграти. От виграв. А от з чого саме варто починати? Ну, ми розуміємо, спорт, фізичне навантаження, але без харчування, так розумію, теж нікуди. Ні, ну чому? Можливо, але для цього потрібно вколоти сінтол, і ти станеш руками-базуками. А інший варіант – це, звісно, харчування. Я б сказав, це десь 60-70% успіху. Спортзал, ну і режим. Тобто, щоб життя проходило більш-менш без стресів, хоча це важко. Знаємо ще фотосвітлене з самого конкурсу. Прошу наших режисерів показати, якщо є така можливість. Так, ну ми зараз будемо дивитися. Ой! Покоментуй, будь ласка, що це було, якщо можна. Це, наскільки я знаю, це фотографія з міста Одеса. Так, от це там я виступав. Трошечки переігрую по обличчю. Бачимо. Ну, хто на обличчя дивиться, ігри? Ну, в принципі, до речі, в цих змаганнях це дуже важливо. Тобто повністю вся композиція, як виглядає, яка зачіска, співвідношення плечей до талії і прес. От, якраз хотів
хотів запитати, за якими критеріями оцінюється? Що саме? Кількість кубиків рахують? Ну да, там спеціальна лічильна комісія, яка підраховує. Ні, насправді V-образність фігури. Широкі плечі, вузька талія і просушеність. Ну і невелика така масивність, но теж в міру. І бачимо, що були там більш кремезні чоловіки. Я би сказав, що, от, наприклад, я важу 82 кілограми, поруч зі мною людина, от, наприклад, з якою познайомились, молодий чоловік, веселий дуже, але в нього вага 100 кілограм. От. 100 кілограм і поруч 82 кілограми. Ну, вдалося обійти, тому що оцінюють не саму масу, а саме пропорції. Харизма наскільки важлива? Неймовірно важливо, якщо це не бодібілдинг. Ні, трошки важливо. Все ж таки воно відіграє подача. Наскільки ти впевнено себе представляєш, наскільки ти впевнено позуєш, на це так само дивляться. Може бути два спортсмени, один трошки гірший, але інший от в ньому видно, що я тут король. Відповідно, воно якось впливає. Ну, ти сказав про позування. Ми знаємо, що в спортзалі якісь більш такі звичні підходи до тренування. Так. А от як саме оцю техніку позувань ти вивчав? Ой, по-перше, це з тренером, по-друге, це перегляд великої кількості відео. Ну, тут позування відрізняється від стандартного, від типічного бодібілдингу. Тому що в такому бодібілдингу ти встаєш в пози, показуєш максимальну мускулістість. Тут іде якась граціозність, ну мені це не дуже подобається, але от воно, я не знаю, користується популярністю. Наскільки була сильна конкуренція на конкурсі? Я знаю, що ти єдиний представник був саме від Закарпаття. Скільки взагалі було учасників? Так, наскільки пам'ятаю, в Запоріжжі щось біля 14 чи 12 учасників, а взагалом, ну десь приблизно 25 учасників взагалом в цій категорії Men's Physique. От, в абсолюті, де я зайняв друге місце. І все ж таки вдалося вибороти цю перемогу. Ну, круто. Ну, і звісно ж, хто був в журі, в мене питання. Жінки чи чоловіки? До речі, майже всі чоловіки. Да. Ну, там і дівчата виступають, тому я думаю, їм було приємніше судити дівчат. Ну, і в основному це чоловіки, по-моєму, одна чи дві дівчини були от в журі. От, це харчування, воно ж є... Переконана, що трошки дає якусь слабинку. Мені здається, що важко справді сушитися так довго і так наполегливо. Як далі? Ну, трошечки хоча б, ну, чогось такого. Я чесно скажу, без конкретної мети воно навіть і не потрібно. Це жорстоке харчування. Десь виходить, ну, я трошки захопився періодом масонабору, і мені довелося за 2 місяці скидати 15 кілограм. Да, от. Нормально. Слабинку собі дозволяти ні в якому разі не можна. В крайньому випадку ти можеш зателефонувати тренеру, спитати можна, він каже не можна, не можна, і ти не їси. Я знаю, я в Фейсбуці, до речі, читала про те, що ти вдячний своїй дівчині за те, що вона витримала от цей період. Я вдячний взагалі всім, хто зі мною спілкувався в цей період, і вони по-доброму до мене ставились, з розумінням, дякую. Нагороди ще можна, якщо можна, покажи. Так, ну от це грамота. Відповідно, ось така прекрасна грамота за перше місце. Ну і в додаток до цієї грамоти йде ось така медалька. Там це відповідно місто Запоріжжя. Дуже приємно. Потрошку складую в себе в кімнаті. Скоро виділю, сподіваюсь, цілу кімнату на нагороди. Це станеться вже скоро, років через 20-30. Я на це дуже сподіваюся. Ну, приємно. Знаєте, здавалось би, ніякої особливої матеріальної вартості це немає. Але для душі, для якось само. Похвали, самоствердження. То які плани? Що далі? Що далі? Планую виступати наступного сезону, тому що цей взагалі виступи бодібілдингу, вони відбуваються в основному в весняний період і в осінній період. Но в осінній період я трошечки зайнятий своєю роботою і по часу ніяк не виходить. Тому весняний період для мене підходить ідеально. Дякую тобі за піст. Дякуємо тобі за те, що завітав до нас сьогодні на ефір. Наостанок побажання глядачам, якщо можна. Хочеться побажати всім, знаєте, по-перше, займатися собою.
відвідувати, якщо не спортзал, будь-які секції, займатися тим видом спорту, який тобі подобається, і піклуватись про здоров'я. Ну і відокремлювати, бо спорт – це не завжди корисно, краще фізкультура або якась фізична активність. Як каже один відомий блогер, спорт – сила мощ. Ну, а ми дякуємо, звісно ж, за розмову, за те, що показав ці штучки. Я, знаєш, тут не часто можу потішитися. У нас в гостях Ігор Товт, переможець Кубку Східного регіону України з бодібілдингу. Чекаємо на тебе, звісно, ще перемог тобі. Ну і тільки вдосконалення. Так, дякую. Прощаємося з нашим гостем, але не прощаємося з вами. Буквально за кілька хвилин знову у прямому ефірі.